Рух трамваїв по вулиці Севастопольській – від перехрестя з вулицею Марії-Кюрі до повороту на вулицю Чернишевського – тимчасово зупинений у зв'язку з ремонтними роботами. Цією ділянкою проходять перший, п'ятий і сьомий маршрути. Востаннє капітальний ремонт тут проводили у 1988 році, а строк експлуатації колій складає 15 років. Тобто він минув уже майже двічі. Тут йде хвилеобразний знос рельс, тут йде вже питання по шпале, яка була вложена. Тут близько примикають жилі дома, тому з-за хвилеобразного рельса і з-за стикової просадки в районі стикової йде неприємний стук, вібрація, тому ми почали з цього участку. Корозія от тут, от підошва рельса, коли в місці кріплення к шпалі йде корозія і вже кріпеж не держить рельсу к шпалі. Ремонт здійснюють за новою системою, що вже була опробована у Києві. Вона дозволить збільшити строк експлуатації колій до 20 років. На колію довжиною близько 1,5 кілометра загалом виділили 12 мільйонів гривень. Тут буде зараз прийнята нова система, яка буде упруга кріпити рельсу к шпалі. Це значительно улучшить і само состояние пути, і уменьшить вібрацію, шум від прохождення трамваю. Завершити ремонт планують до середини грудня, якщо тому сприятимуть погодні умови. Тим часом трамвай першого маршруту буде рухатися за наступною схемою. Від залізничного вокзалу проспектом Яворницького до перехрестя з вулицею Чернишевського. Далі трамвай повертає праворуч. Рухається вулицею Чернишевського, з проспекту Пушкіна повертає на вулицю Шмітта. Перетинаючи проспект Яворницького, виїжджає на вулицю Княгині Ольги, потім ліворуч на вокзальну і через площу Старомостову повертається на проспект. Звідти до залізничного вокзалу. Як альтернативу старого маршруту першого трамваю дніпрянам пропонують тролейбус кільця Б. Прийнято рішення об увеличенні кількості єдиниць на тролейбусному маршруті кільце Б і організована робота тролейбусного маршрута кільце Б. В дві зміни буде він працювати з 5:40 утра до останнього відправлення від підстанції 22:44. Крім того, організували короткий маршрут на зразок руху літнього вагону «Ретро» від залізничного вокзалу до торговельного центру «Пасаж» і назад. Рух п'ятого трамвайного маршруту скорочується. Від західного житлового масиву трамвай за старою схемою доїжджає до вулиці Виконкомівської і там розвертається назад. Сьомий маршрут тимчасово буде недоступний. Георгій Марков, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.